Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак, і я професійний музикант. Отже, продовжуємо традицію, з чого й починався мій канал. Євробачення 2023. У нас оприділилася Норвегія. І зараз буде моя реакція і коротесенькі. Так, давайте будемо. Я вже оприділився своїм форматом. Це буде реакція, плюс я буду зупиняти, якщо захочу прокоментувати якісь цікаві моменти. Отже, Алісан. Сандра Queen of Kings, королева королів. Ха, класно, цікаво. Норвегія, подивимося, яка заявочка. Буквально скільки там, 2 дні тому вийшла вона. І так, буде цікаво подивитися. Так, ось, соло на трубі я вставлю. Обов'язково, однозначно. Подивимося, послухаємо. Давайте не будемо тягнути, а давайте будемо слухати. Алісандра Queen of Kings. Так. Оригінал. Посилання на оригінал буде в описі, і текст пісні буде в закріпленому коментарі. Також з перекладами. Поїхали. А, і да, користуючись нагодою, хочу подякувати Норвегії за підтримку нас, українців. І, можливо, знаєте, в мене буде якась не така реакція, тому що ви розумієте, що ми воюємо, ми боремося за свою свободу, за свою незалежність. На нас напала Росія, Російська Федерація, вона хоче позбавити нас взагалі державності і нашої української ідентичності. Тому дякую, Норвегія, за підтримку, за допомогу. Для нас це дуже важливо. Поїхали! Класно. Я вже що бачу, ну, кльово, вступчик, це такий епік, сага, я так зрозумів. Я хочу звернути увагу на малесеньку деталь, в неї вушні монітори, і вони також в стилі золоті зроблені. Ну, кльово, все до дрібниць продумано. Королева. Так, зупиню. Ух ти! Ах, клас! Знаєте, це такий епік, епічна сага з електронним сумішу електронного і фольклорного. Ну, кльово. Голос чудово співає, правдиво переживає, я їй вірю. І, ну, трохи чіпляє ця пісня. Знаєте, з погляду, з контексту нашої війни, от королева королів, вона буде рухатись, розправить свої крила. Ну, класно, класно. Давайте дослухаємо. По тексту я скажу в самому кінці. Дослухаємо до кінця. Дивіться, вона дзвонить. Дзинь-дзинь-дзинь. Я би тут дзвони додав. Бем-бем-бем-бем. Ну, нічого, але, можливо, так вони мають.
Фу. Мені, ну, як скажу, з позиції війни дуже важко. Дивіться, це можна так сказати про наших українок пісня, розумієте, і про наших дівчат військових, які зараз воюють, також боронять нашу незалежність. Капець, просто. Блін, як чіпляється пісня. Дивіться, по вокалу, коротше. Ой, я... По вокалу вона тут показала свою силу. Такий і потужний голос, і ніжність показала. Ну, кльово. От вона дуже класно володіє своїм вокалом. Плюс ця пісня, ну, поєднано все добре. І це така епічна сага, дійсно, про незламність, про там розірви ланцюги. Ну, блін. Воїн там, ну... Просто капець. Я, дивіться, не можу одійти ще. Просто. Фу. І по музиці це так поєднано, да, сучасно, епічно, сучасно. І вокалістка Олександра молодець. Класно, чітенько проспівує все, виспівує. І, ну, дійсно вона пропускає це через себе і довіряє. Далі, потанцовка, оці королі її, та, ну, кльово теж. І в кінці вона таку ще харизму показала. Харизматична, класна, чудова заявка, прекрасна заявка. І цю пісню я слухав, і я не хотів, щоб вона зупинялася, розумієте? Мені хотілося ще. Вона так... Ну, дивіться, тут поєднання вокалістки, ну, тут саме головне вокалістка, да, тут поєднання ніжності, поєднання сили, поєднання потужності, поєднання теплоти і жіночності. Класно. Класно. Дивіться, тут вона ж так і співає про те, хоч в мене там очі, льодові очі, але серце тепле. Ну, так і є. Так і є. Давайте соло. Я хочу соло. Я десь кайфану разом з вами. Да, поїхали. Ну, капець. Оце пісня зачепила, ну, реально зачепила. От я люблю такі епічні речі, і плюс такими потужними текстами. Клас. Чудова заявка, Норвегія, супер. Клас. Класно, круто. Круто, товариство, чудова заявка, Норвегія. Це, ну, кльово, мені подобається. Входить в мої улюблені пісні, по-любому, однозначно. Ну що, товариство, звичайно, я буду вас чекати, вашу підписочку, ваші коменти, ваші лайки. Обов'язково прокоментуйте, що ви думаєте про цю пісню, або напишіть, звідки ви ще мене дивитесь. Це дуже цікаво. Ну що, дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося. А, стоп. От хто додивився до цього моменту, молодець, тому що коли я передивлюся всі відео, всі країни, які представлять свої пісні на Євробачення, я зроблю топ-10 як музиканта моїх і топ-10 як слухача просто. Тому що зараз я і наполовину слухач, і наполовину музикант, але вже будемо дивитися далі. Тому підписуйтесь, буде цікаво. Дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимося у наступному відео. Бай-бай.